Розповісти про біль та надію, змусити замислитися і, головне, нагадати, що війна триває. Саме з такою метою до Дніпра вперше завітав Маріупольський театр з прем'єрним показом вистави «Віднесені вітром». Ми не даємо відповіді, ми ставимо питання, ми показуємо якісь ситуації завдяки театру, і люди далі вже бачать, що схоже з ними, що не схоже, на що звернути увагу. З одного боку, до когось прийде якесь, може, осмислення. Вони, може, з'явиться маленький поштовх на якісь зміни. А хтось може абсолютно подивитися і, ну, нехай воно так, я такий, нічого більше. Тобто, знову ж таки, це у будь-якому випадку буде мати вплив. Вистава поставлена не за оригінальним романом. Її осучаснила українська письменниця Людмила Тимошенко. Як і в романі, звичайно, війна впливає на них. Вона впливає на них. Один з героїв іде на війну, потрапляє в полон. Війна приходить в дім кожного героя, і герої вчаться жити з цими новими для них обставинами. Ми дуже хотіли би, щоб ці події, які зараз відбуваються у нас тут на Україні, на Сході, люди відчули. Люди повинні знати, що таке жах, що таке страх, що таке бомба, що таке мати, яка втрачає дитину. Оцей біль. Ми повинні про це розповісти всьому світу. У виставі також підіймається вкрай важлива тема – полон. Через своїх героїв актори хочуть вкотре нагадати про наших захисників, які досі у російській неволі. В першу чергу хотілося б звернути увагу на полонених з Азовсталі, які до останнього боролися і вони не зрадили присязі. Більше 2 років, як вони в полоні. Я хочу просто кричати на весь світ, що є Азовсталь. Є Азов, є нацгвардійці, є мої рідні прикордонники. Декорації, костюми та реквізити до вистави виготовлені з паперу. І не випадково, розповідає художник-постановник вистави. Щоб це підкреслити, таку крихкість одягу, крихкість оточення, крихкість доль, крихкість життя. Ну, це як зараз війна, щоб це за рахунок цих матеріалів яскравіше показати глядачу нашому, що все навколо – це якісь тимчасові речі. Актори з Маріуполя відомі усьому світі. Саме на їхній драмтеатр, де поруч був напис «Діти, росіяни скинули бомбу». Це сталося 16 березня 2022-го. А вже в травні артисти відновили свою роботу, але вже в Ужгороді. Театр був, театр є і театр буде. І театр це душа, це українська зброя, яка повинна жити і говорити про ті злодіяння і нести українську культуру в світ. Маріупольський театр як символ незламності, як символ того, що ми живі попри все. Театр живий попри все, Україна жива попри все. Це дуже важливо сьогодні це знати, розуміти і бачити наживо. А подивитися виставу «Віднесені вітром» можна на День Незалежності 24 серпня о 16:00. Всі кошти з квитків театр планує перевести на придбання дронів для ЗСУ. Антоніна Чуйко, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».